Вадим в пам'яті у нас завжди залишиться 27-29-річним, надзвичайно життєрадосним, чуйним. Те, що він робив в Гарті, сьогодні багато можуть тільки мріяти про цю свободу слова реально. Якщо вдруг, не дай Бог, звісно, що таке случиться, але якщо вдруг в нашій країні... Перепоховання Василя Стуса. Показувати тільки в чорно-білому кольорі. Чому? Там не було, майже не було червоно-синіх кольорів на прапорах і прапорів УРСР. Там були виключно сині-жовті прапори. Так ось категорично заборонив і Павлюк, і керівництво УТ-1 тільки тоді ж було, українського телебачення, показувати в кольори. Но Вадиму забороняти було неможливо. Йшов перегляд сюжету «Чорні січні» по гарячих слідах січневих подій у Литві. Від перегляду цього багато залежало. І найголовніше – бути сюжетові в ефірі чи не бути. І ось коли солдат заніс свій калашников над головою беззбройного демонстранта, наш головний редактор був викликаний до голови Держтелерадіо. Це могло означати лише одне – литовський сюжет в ефірі буде відсутній. Він каже, я тут таке розкопав, це буде така бомба. Вадим, про що? Приїду, розкажу. Якимось чином ми про гроші, партійні гроші, які у нас належали компартії, так. Зараз їх, в принципі, вони вже, мабуть, в якихось структурах вони вже обернулися. В п'яте, в десяте, тобто їх кінців не знайдеш. А тоді це був якийсь певний гарячий момент, і думаю, що він до цього наблизився більше, ніж якийсь інший журналіст. Дуже багато протиріч і доказів із журналістських розслідувань. Мати вже Вадима просила неодноразово, відразу після того, як почали всі ці інсинуації, ну ви хоч визнайте, ви визнайте, що це не просто нещасний випадок, ви визнайте, ну що ви не можете знайти. Але не вигадуйте ці нісенітниці то з каністрою, то ще з чимось. Тоді смерть Вадима сколихнула суспільство. Над труною покійного клялись встановити істину та назвати убивць народні депутати і його колеги-журналісти. Все це вже в минулому. Здається, офіційна версія нещасного випадку влаштувала всіх. Ви знаєте, якщо по більш очевидним і відносно нещодавним злочинам рапортують
а потім заходять в глухий кут, як з вбивством Шеремета, чи з замовниками по вбивству Агнадзе, то це було б дивом.